Обіди для дітей пільгових категорій у закладах освіти скасували. Містяни підняли питання на сесії Ужгородської міської ради. Вчителі говорять, що обіди скасовані, типу, тому що міська рада не виділила коштів. Шановні, дуже вас прошу, розберіться в тому. Тільки діти загиблих учасників АТО. Однак, так як у нас до цього часу у місті харчувалися діти всіх учасників АТО, то ми рішенням виконкому вирішили зберегти за ними ці пільги, тобто гарячий безкоштовний сніданок будуть мати всі діти учасників АТО, а не тільки ті діти, які визначені цим новим порядком. Діти пільгових категорій, які отримують обов'язковий сніданок, можуть потрапити за рішенням педагогічної ради, це вже розглядається на педраті, які діти дійсно потребують, то вони отримують і безкоштовний обід. Діти учасників АТО, учасників бойових дій також можуть бути віднесені у ці 10-15%. Льодовий палац хочуть збудувати за державні кошти на території стадіону «Авангард», а поруч – легкоатлетичний критий майданчик. Для цього потрібна земельна ділянка площею у 1,5 гектара. Після дискусії про доцільність об'єднання кількох наділів депутати Ужгородської міської ради вирішили питання довивчити. Території стадіону «Авангард» обов'язково треба об'єднати в межах історичної огорожі, як воно було колись. Це один з унікальних стадіонів взагалі в Україні, який в центрі міста збережений. Роками відбувається процес відтяпування різних шматків території. Є бачення підтримати об'єднання в цілісності. Льодовий палац буде будувати держава, земля буде в комунальній власності, в постійному користуванні комунальної установи стадіону «Авангард». Це не мають робити якісь приватні установи, там, як було озвучено головою комісії земельної «Айсленд» чи хто це буде будувати держава, значить це має бути в комунальній власності. Стадіон – це є комунальною установою. Торговий павільйон замість МАФів на вулиці Заньковецької, 70, та 12 поверхів проти 9 дозволених на Слов'янській набережній. Колишня фабрика «Гроклін Карпати» біля Боздорського парку. Два рішення щодо незаконних забудов у місті депутати скасували. Дві невеличкі перемоги, які добилася рідна Закарпаття фракція. Мій проект про скасування дозволу на встановлення МАФів, тобто є кілька нелегальних МАФів, на місці яких вирос величезний торговий павільйон. І зараз цей дозвіл скасували. Наступний крок – це рішення про демонтаж. Тут є варіант – або добровільно демонтовують, або примусово силами муніципальної варти. Друга – скасування дозвілу на містобудівні умови і обмеження, які були видані з порушенням. Там є кримінальні справи, є захід навіть на комунальну землю. Це замість 12 поверхів тепер має бути 9, тобто згідно закону. Порушення поки що виправлено. Сподіваємось, що суд стане також на бік Ужгородської міської ради. Не підтримали депутати також звернення містян зняти з голосування проект рішення щодо відведення земельних ділянок на території ПрАТ «Модуль» біля епіцентру. Завод в свій час, звичайно, він працював, був один з таких потужних в нашому місті. Значить, на цьому місці і він, маючи акт постійного земельного користування, є там роз'яснення Конституційного суду, що він може мати тривалий час, і хіба що за зверненням самого підприємства, він може відмовитися від акту постійного земельного користування, вже перейти на орендні відносини з містом. І вони з таким листом не звернулися. На цьому місці створили кілька підприємств, де є їхнє майно, цього ж заводу «Модуль», і вже зараз місто буде отримувати біля 4 мільйонів гривень від оренди земельної ділянки. На 5,5% більше надходжень – таке перевиконання бюджету Ужгорода за перше півріччя. І майже 30% понад плану надійшло коштів до спеціального фонду. Крім того, гроші направили на низку цільових програм. Зокрема, безпечне місто, власний дім, на матеріальну допомогу ужгородцям. Загалом 60 питань порядку денного розглянули депутати.